Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Як прийде пізня осені пора, змішає барви в щедрому буянні, я лісу не кажу, що він вмира, що це, можливо, дні його останні. Він килимами заквітчав нам путь. Признаюся, я заздрю його долі, бо краще наостанку спалахнуть, аніж безсило в'янути поволі. Добрий вечір, це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Вірш, який тільки-но прозвучав, автор цього вірша, це єврейський радянський поет-прозаїк Авраам Гонтарь, або Гонтарь. Він писав на їдиші свої вірші. Чому я взяв його цього автора? Тому що сьогодні у мене вже в другий раз в студії представник української юдаїки, можна так сказати. Це український історик, фахівець в області рабинської писемності, єврейської містики і хасидизму, політолог і головне для нас – це поет. Ігор Вікторович Туров. Добрий вечір. Добрий вечір. І ще доктор історичних наук, я забув. Да. Да. Окрім всього то навсього. Ну, переживемо. Переживемо, так. Ви чули щонебудь про Авраама Гонтаря? Ні, ну, мало що, тобто, ну, я цікавився їдишською поезією, але все ж таки, ну, я більше, скажімо так, гібраїст, я більше знаю івритську літературу і поезію, ніж їдишську, і гірше знаю цю мову, хоча навіть перекладаю з їдишу іноді, але все ж таки. Ну, от, мене цікавить питання, ми, все ж таки, ви як спеціаліст в цій темі. Я якось бачив одне з ваших інтерв'ю, де ви говорили на тему того, що до появи держави Ізраїль і до певного моменту, до появи мови іврит, євреї говорили не тільки на ідіш, а взагалі на різних мовах, де вони народились, там жили і не завжди знали той ідіш. Я правильно зрозумів? В сенсі не завжди знали той іврит. Ну, іврита ж не було до певного моменту, я правильно розумію? Чи він поновлений? Іврит – це мова, на якій розмовляли стародавні євреї, і вперше віки нової ери євреї поступово перейшли на різні мови, скажімо, сусідів, і поступово іврит був вичавлений, але зберігся як латина, як мова класичної рабинської письменності і як мова спілкування вчених Тори, скажімо, знавців релігійних текстів, а також як мова спілкування євреїв з різних країн, бо, ну, скажімо, євреї Іспанії розмовляли на мові ладино, яка пов'язана з мовою іспанською, а євреї Німеччини на мові ідиш, яка з німецькою, ну, вони лише на івриті могли одне одного зрозуміти. Тому... Ну, от мене цікавить таке питання. Коли виник сучасний іврит? То, я не питаю, коли він виник, а коли виник сучасний іврит? Як євреї всього світу повертались до єдиної мови? Чи не були, чи були випадки, коли люди говорили, я з дитинства розмовляю тією мовою, чого я повинен вивчати іврит? Таких випадків не лише було багато, а їх і зараз багато, і більше за те. Наприклад, ортодоксальна громада, така ось, ну, ось є різні рівні ортодоксії, і старі усі ортодокси, які ходять в великих шляпах, там, в чорних костюмах, там, сорочках і так далі. Це те, що в нас називають хасиди. Ну, це не, ну, ні, це не лише далеко хасиди. Хасиди – це лише одне з відгалужень цієї спільноти. Це і хасиди, це і літваки, там, і так далі, це марокканська ортодоксія і там близькосхідна ортодоксія. Але
ось представники старої ортодоксії займають позицію, що мова іврит може бути лише мовою священних текстів, і може в майбутньому царстві Месії так вона буде прийнятна, але в сучасному побуті, де стільки несвятих речей відбувається, іврит принципово застосовуватися не може, і на ньому розмовляти не можна, і, наприклад, східноєвропейська ортодоксія тому каже, що добропорядний єврей в побуті має розмовляти лише мовою ідиш, а сакральні речі мовою іврит, там молитви, вивчення сакральних текстів теж тощо, благословення. Щоб з одного боку не переходити на мови оточення і не асимілюватись, з іншого боку не псувати сакральну мову. І є, наприклад, в Нью-Йорку кілька кварталів, таких як Боропарк, Вільямсбурга, біля Нью-Йорку є місто Кір'ят-Йоель, в яких панує мова ідиш, якщо ви там заговорите на івриті, вас і побити можуть, а англійською вони теж намагаються не розмовляти між собою. Там, там вивіски над крамницями, все крізь на мові ідиш і так далі. В Ізраїлі в такому теж гуморі квартал Гіула в Єрусалімі, ну його ще називають Меа-Шеарім, хоча вже більшість кварталів, де живуть нові ортодокси, вони, ну, ці ортодокси, вони вже розмовляють мовою іврит, бо вони вже ідиш не знають, але... Бо вони сучасні, молоді. Вони молоді, сучасні, або це люди, які повернулись до релігії, але вони знають або мову іврит, або мову з країни, з якої вони приїхали. Але ось в кварталі Гіула Меа-Шеарім, там панує ідиш, і там той самий настрій, що, скажімо, в цих громадах Нью-Йорку. А можна порівняти ситуацію в такому випадку з вивченням івриту і вивченням української мови? Івриту в Ізраїлі, українською в Україні, відповідно? Скажімо так. Все було дещо складніше з самого початку, коли виникає сіоністський рух, то, між іншим, засновник сіонізму Теодор Герцль казав, що в державі Ізраїль має панувати одна із європейських мов краще за все німецька. Ну, ми вже не будемо обговорювати, що... Чому саме? Тому що, по-перше, сам він був євреєм з Відня, по-друге, значна частина євреїв Європи проживала якраз то в Німеччині і або в Східній Європі, де розмовляла мову ідиш, яка походить від німецької, вона відрізняється, але це мова взаємопорозумілі. Ось йому казали, що більшість євреїв або розмовляє німецькою мовою, або мовою, з якої буде легко перейти на німецьку. Ну, англомовний тоді єврейський простір ще був не такий великий, а там франкомовні ще менше і так далі. Себто, ну, ось тоді, ну, він казав, що це буде обговорюватися, але здається, що німецька мова була б доречна, але ось якраз євреї Російської імперії, там почався рух, ні, ми відновимо мову іврит. Але відразу у відповідь на це почався рух ідишистів, і в 1908 році в Чернівцях відбувся з'їзд єврейських культурних діячів, будемо обстоювати мову ідиш, і іврит – це несерйозний проєкт. Ось в нас є мова, на якій розмовляють вже реально мільйони людей. Але врешті-решт? Врешті-решт, ну, скажімо так, в Ізраїлі запанувала мова іврит, але в діаспорі нема ніяких решт-решт, в діаспорі все лишається складно. Зрозумів. Значить, я пропоную зараз, вибачайте, що перебиваю, але я хочу сказати шановним слухачам і глядачам, що зараз у мене в студії Ігор Туров. Ігор Туров, я вже сказав всі регалії, але він ще й викладач. А викладачі завжди дають розлогу відповідь. Тому я вибачаю, що перебиваю. Да, бийте мене, бийте. Бийте. Але я хочу запропонувати зараз мовою українською, не англійською, не німецькою, не ідиш, не іврит, а зачитати ваші сакральні тексти, тобто вірші.
ще раз, рік тому Ігор Туров був на студії, читав свої вірші, але тоді ми говорили багато. Сьогодні спробуємо менше говорити, більше слухати його творчості. Тож. Ну, давайте. Прочитаю два вірші, потім. Так. Нещодавно став я поетом. Не хвилюйся, заспокойся, не плач, мати. Писати вірші краще, ніж вбивати та грабувати. Це правда. Кити з побожними пиками дім молитви відвідують, почуття водограєм виплескують, енергійно хвостами хрестяться. Здається, вони потрапили не в церкву, а в синагогу, та хто неписьменним бовдурам розтлумачить релігії розбіжності в місті геть безлюдному, що давно під воду пішло. Отже, писати вірші не просто краще, ніж вбивати чи грабувати, а корисно, щоб не бути неосвіченими невігласами. Ну, да. Да? Сподіваюсь. Китами? Да, сподіваюсь. Ну, якось зрозуміло. Так, продовжуємо мовне питання. Я, наскільки знаю, то існує близько, там, більше 70 семітських мов. Ні, семітських мов, і колись існувало. Ну, і діалектів там. Багато, там, кілька десятків, зараз є лише кілька, там, ну, скільки я знаю, серед живих, ну, їх лише кілька. Ну, а в них між собою, я маю на увазі суто лінгвістичні стосунки, між собою, вони так само поводяться, як слов'янські мови? Мається на увазі відношення їх, ми розуміємо білорусів там, на 90%, там, росіяни нас на 40%, там, ми поляків на 60%, і нас відповідно. Так само з семітами? Ні, ні, це суттєво складніше. Ну, серед сьогодні живих семітських мов, що в нас фактично є, є іврит, є арабська мова. Арабська мова, ну, вона, звичайно, семітська і має з івритом дуже чіткі перетини, і граматичні, і лінгвістичні, але все ж таки, ну, арабська мова зараз існує у вигляді сім'ї мов, фактично, це вже не одна мова давно, але, ну, не настільки близькі, щоб ось так розуміти одне одне. Є, щоправда, мало носіїв, є жива арамійська мова, ось з нею більш-менш там, знаючи іврит, можна порозумітись. А є мальтійська мова, яка фактично арабська мова з латинською письменністю. Ну, ну, а розкажіть мені, в конфлікті, який зараз, ну, який вже давно триває, арабсько-ізраїльський конфлікт, мовного ж питання не існує. Мовного питання не існує. В Ізраїлі арабська мова має статус державний. Так що там, звичайно... Чи знають в такому випадку, чи володіють цією мовою ізраїльтяні? Оскільки вона офіційна. В масі своїй – ні. В масі своїй. Ну, вона достатньо відмінна. Угу. Ну, це я не знаю, як порівнювати українську мову та, я не знаю, ну, в слов'янських мовах так, такої далі чи немає, але, ну, скажімо, болгарську. Ну, ну важко зрозуміти, але, направду, ще більш далеко. Ще складніше зрозуміти. Тобто, ну, базова лексика, проста, там, руки, ноги, сонце, там, небо, щось. Вона майже та сама, але в цілому вже достатньо різна. Ну, говорячи саме про цей конфлікт, вже стільки розповіли за останній там місяць, да, півмісяця. Я дивився ваше інтерв'ю на цю тему. Я не буду запитувати безпосередньо про цей конфлікт, але мене цікавить ваша думка, результат конфлікту. І чи буде він остаточно вирішений ось при нашому житті? Скажемо так, це, на мій погляд, маловірогідно, хоча є такі шанси. Ну, я б сказав так. На початку існування Ізраїль проти нього боролася і дуже-дуже жорстоко боролася вся Ліга Арабських країн. Зараз фактично вже переважна більшість арабських країн готова припинити цей конфлікт. Зараз головні його роздмухувачі – це в першу чергу Ісламська Республіка Іран,
І ось якщо вона кудись там зникне, зруйнується і, скажімо, в Ірані створиться нова світська влада, яка буде вже байдуже до цього конфлікту, то з великою вірогідністю з'явиться можливість вирішити цей конфлікт, дуже з великою вірогідністю. Ну і, між іншим, зараз дуже важливий роздмухувач цього конфлікту – це Росія, бо зараз і Путін, і його ближні оточення, вони мріють про поновлення реалій радянської доби, у тому числі на Близькому Сході. Тобто створення антиізраїльської коаліції арабських країн, тому, власне, Путін там воює в Сирії і так далі. І вони теж чималі кошти інвестують. Ось повалення режиму Путіна і повалення режиму Аятол дає реальні шанси, попри всі там складності, про які я можу казати там не одну лекцію. Але тоді дуже реально, що в сислі терміни, ну, скажімо, конфлікт на 90% буде вирішено, і вже він буде йти на спад, хоча цей спад може там тривати довго, але він вже не буде таким жорстоким, таким напруженим, бо самі по собі палестинські араби довго воювати з Ізраїлем не здатні, і за умови відсутності допомоги ззовні, і за умови тиску з боку решти країн мусульманських, арабських, вони будуть змушені, попри на те, що там кілька поколінь виховували з метою знищення держави Ізраїль і знищення єврейського населення Ізраїлю. Там все дуже безкомпромісно, і це не перебільшення. Але під тиском, скажімо, оточення вони будуть змушені припинити, і конфлікт почне вже загасати. От бачите, це я звертаюся до слухачів і глядачів, в нас розглядаються різні теми. Серйозні теми, бо Київ місто транслює справжній ефір. Як то кажуть, система ріже, а у нас розправляють крила. То я пропоную зараз звернутися знову ж таки до творчості, до поезії, адже передача створена задля того, щоб показати інший бік наших громадян, саме поетичний бік, творчий бік. Ну, читаю кілька невеликих віршів. Серед дощу зникають хвилі, кульбаби сонце поглинають, ковтають хмари димарі, велике губиться в малому. Чудово. Спів солов'я – я, струмка течія – я, моря безодня – я, зірок сім'я – я, та по суті свиня – я, невихований я. Ваша думка до такої фрази, яка панувала тривалий час на теренах радянської педагогіки, «Я – остання літера в абетці». Ну, ви ж бачите, що я проти. Добре. Переходимо до питань, які пов'язані безпосередньо з вашою поетичною діяльністю. Значить, так, да. Останній раз ми були на першій каві, і ви філігранно і чудово охрестили свій стиль. Сатирично? Скажімо так, скептично, сатирично, сюрреалістичний, гумористичний скептицизм. СССГС. Так. Чудово. За останній рік розкажіть, що змінилось в діяльності? Ви брали участь в якихось заходах поетичних, таких знаменних, не кожноденних, не кожнотижневих, як то є перша кава або інші. Може, збірку готуєте випустити? Ну, в мене фактично вже готова, ну, нова збірка, в мене була видана збірка, і зараз, ну, написано, ось моя перша збірка «Містова 117 віршів», зараз в мене написано 1000 нових віршів, яких я, ну, розбив по кількох збірках, і теоретично ось я вже, ну, майже готовий це зробити, навіть є видавець, який готовий це зробити власним коштом. Ну, ось єдине, що стримує, що коли тебе видають, то потім ти маєш розповсюджувати свою книгу, щоб по часті, скажімо, віддячити видавцю.
Ну, агента неможливо знайти, який буде цим займатися. Ну, да, ось першу збірку я сам розповсюдив, ну, це було нелегко. Ну, і видавець розповсюджував, звичайно, але я тоді дуже притомився, і зараз ось я в роздумах, як би це зробити. Бо це, власне, ну, єдина така перешкода, а так, будь ласка, все майже от готово. От ви підвели саме до мого наступного питання, ви випускали збірки. Яка їхня доля, ви знаєте? Що, що вони купили, розкупилися, ви їх роздали, розподарували. Що з ними сталося? Ну, вони переважно щось подарував, щось продав, бо ну, людина, яка те видає, каже, ну, давай продавати, щоб мені повернулися якісь витрати. Ну, скажімо, це не жорстка там вимога, що ти маєш розрахуватися до такої дати, але все ж таки це наполегливе прохання, ну роби щось, ну старайся якось мені повернути. І ти потроху виступаєш з концертами і потім продаєш, ну, це, звичайно, мені було б більш приємно, щоб цим займався хтось інший, а щоб я мав якісь примірники, які я можу просто дарувати і так далі. Але ось на превеликий жаль, реальність зараз вона така, що якщо віддати вірші до магазину, якщо ти не такий вже розкручений літератор, то роками вони там будуть стояти, тому твоє особисте завдання дбати про розповсюдження і так далі. Ось це не дуже приємний момент, тому я трохи відкладаю. А так, якщо б хтось мені взявся допомогти, то хоч завтра. Ну, тож, літературні агенти, будь ласка, звертайте увагу. І на нашу передачу в тому числі, оскільки тут гостями приходять саме поети. Тож, варто звернути увагу. Окрім віршів, ви нещодавно мені особисто кинули переклад «Бітлз». Ви перекладаєте пісні. Да. І граєте на гітарі. Ну, не так вже і фахово. Ну, ви вдома граєте на гітарі? Я регулярно в зібраннях друзів граю на гітарі. А от, наприклад, один. От якийсь взяв гітару, зіграв граю, для себе. Взяв. Це часто. Ну, так, да. Для нас пограєте? Ну, якщо ви дуже просите, ми дуже просимо, то вам відмовити нема можливості. Розверніться трохи так. Ну, я тут спою кілька перекладів. Ну, переклад пісні Григоріана Кондратій. Ой, куди загубився Кіндрат той, хвилину назад він був в нашій жмені. В чорній сорочці, в джинсах рожевих, з білим кайфом в кишені. Та на біса нам смутку доріжка, дай Боже сили допхатись до ліжка. Завтра вранці лише вип'єм пива, Кіндрат повернеться, як кішка. До всіх повернеться, як кішка. Ну, пауза, от мені цікаво просто. Коли виникла ідея перекладати росіян на українську? Ну, вона виникла у мене чи... Безпосередньо у мого гостя, у вас, Ігорю. Ну, знаєте, ось якраз під час війни... Ну, я взагалі маю сказати, що це не лише тому, що війна, і тому, що з'явилися якісь проблеми, улюблені там авторські пісні співати, а ще й тому, що ну, я ж взагалі починав як поет російськомовний, і ну, іноді і навіть зараз це те, що продовжую. Але ось останні ну, 2 роки, дедалі більше я пишу також українською мовою, і в якусь мить в мене з'явилася ідея, а спробувати поперекладати. І раптом, коли мої
переклади стали підхоплювати і співати друзі. Ну, я вважаю, що це непогана тенденція, оскільки наші пісні, вони багато повкрадали, і музику, і слова не те, що перекладали, але перекручували, і т.д. і т.п. Тож, я вважаю, це нормально. Да, абсолютно нормально. Взагалі, ну, скажімо так, ну, є певна культурна спадщина минулого, яка була наша спільна, і вона має жити і далі, але тепер вже українською мовою. Це абсолютно нормальний процес. Ну що, шановні друзі, український історик, фахівець в області рабинської письменності, єврейської містики і хасидизму зараз грає і співає для нас свої переклади. Ах, тут трохи незручно. В ніч перед зливою на щоглі горять святого ельма свічки, відігрівають наші душі за всі, що сплинули роки. Коли повернемось ми в Портленд, ми будемо смирними, як вівці. Але насправді зрозумійте, все буде рівно навпаки. Що ж, коли в Портленд не вернемось, вітріло чорне хай несе нас. Хай ром ямайський буде смачним, все решта просто дріб'язки. Коли повернемось ми в Портленд, я перше сам піду на страту. Але насправді зрозумійте, все буде рівно навпаки. Що ж, коли в Портленд не вернемось, поділим гроші, цим займемось. Чуже майно пограбувати нам, браття, звісно, залюбки. Коли повернемось ми в Портленд, нас батьківщина розцілує. Але направду зрозумійте, все буде рівно навпаки. Коли повернемось ми в Портленд, нас батьківщина розцілує. Але направду зрозумійте, все буде рівно навпаки. Ви були в Портленді? Ні, я був кілька разів в Америці. Ну, між іншим, про всяк випадок кажу, ця пісня була так, у жах була. Я в Америці був 5 разів, але завжди на східному узбережжі, а Портленд на західному. А хто у нас взагалі, вибачайте, хто у нас перекладав грузинів? Окрім вас, Булата Куджави. Ну, по-перше, я ж перекладав не з грузинської мови, а хто в нас перекладав грузині. Ось скажу чесно, я не в курсі. Бо... Так. Так, я перебив вас. Ну, ще ось таку маленьку. Це була пісня Висоцького на стихі на Кінтянінському. Що які... Серед світів, що сповнені зірок, ім'я одної кличу недаремно. Та не тому, що я її любив, лише тому, що з кимось іншим темно. І якщо ляже на серце туга, туга, її одну шукаю серед неба. Та не тому, що світло я чека, тому що з нею світла геть не треба. А чого ви не граєте на першій каві? Ну, по-перше, так, не на сцені, а в залі сидячи, я щось і грав вже. А по-друге, ось
свій переклад «Beatles Novel Man» я найближній каві якийсь планую якраз і проспівати там. Ну, а найближча кава – це інформація для наших слухачів. Ну, це коли я прийду, це ж. Ну, так. Я просто хочу сказати, що найближча кава, в принципі, буде в суботу о 13.00. Тому, хто цікавиться поезією, приходьте. Але, окрім того, в п'ятницю в моді Art & Wine відбудеться завершальні двобої поетичних дуелей. Хто не був, приходьте, кому цікаво, це дуель, це виступ двох поетів, складається з трьох пострілів. Кожен постріл триває до 5 хвилин, може тривати і хвилину, може і 30 секунд. Це такий постріл просто, 30-секундний. От, голосують ті, хто слухають. І в результаті є переможці. Живі всі. В цих дуелях живими лишаються всі. А ви думали, ви знали про ці дуелі? Саме про ці ні, але я кілька раз виступав в слемах і в батлах. Ну, слем – це коли виступає група поетів і потрохи голосуванням стискається до двох, а дуель – коли вони розбиті з самого початку на пари. І я кілька разів так виступав і перемагав. Можу вам навіть сказати. Ну, цікаво було б побачити вас в моді Art & Wine. Організатором є Андрій, розказував, Ковалевський. А ось мені просто якось так сталося, що повз мене пройшла ця інформація, я вчасно її не знав. Ну, якщо любите вино і поезію, то вам місце... Ну, я вже зараз же не зможу, там вже, напевне, буде продовження. Ну, можна прийти домовитись на наступний сезон. Сезони часто швидко змінюються, скажу вам так. Мовою дуелі трупи вивозять. Так, переходимо до нашої теми – поезія. Що треба Ігорю Турову, щоб написати вірш? Місце, час, я не знаю, умови. Що треба? Головне, щоб щось раптом вразило, або якась думка несподівано прийшла. Тобто це емоційний або інтелектуальний шок? Подія, яка може бути абсолютно непобаченою. Ось я... Люблю розповідати це, ось коли мене питають, ось, чи вірші ви якось в голові складаєте, чи вони самі приходять. Ось в мене був випадок. Я був в гостях у друзів, ми всю ніч гуляли, я всю ніч не спав, там багато чого мене, напевно, вразило. Але коли я прийшов додому, єдине, що я хотів, це скоріше спати. І тут раптом приходить вірш. Я починаю його записувати, а він... Ну, закон всесвітньої підлості, він виявляється дуже довгим. Я не можу його завершити. А спати хочу, помираю. І ось більш за все, я вже лаю сам себе матом, але він ніяк не завершується і не завершується, хоча зазвичай в мене недовгі вірші. Закон підлості. Так що ось воно якось там склалося, потім воно вискочує. А у вас є з собою цей вірш? Він є, але його нема. Але він російською. Я так і зрозумів, але його нема. Але... Так, давайте послухаємо ваші вірші українською мовою. Да. Ну, давайте. На берегах Нілу крокодили людьми живляться. Невдовзі піраміди почнуть будувати рептилії. Такий він лад Всесвіту, ми те, що ми споживаємо. Якщо з'їси ближнього, подовжиш його шлях. І ще один. Мій друг кохає хлопця, хлопець коня кохає, кінь кохає дівчину, дівчина кохає друга. Коло їхніх стосунків любов всеосяжна замкнула. Це життя свята я іздаля споглядаю, бо потрапив в тенета філософської думки і заблукав безнадійно в розуму порожнеча. Так, є класичне питання. Які запитання ставить поет? Які запитання ставить поет Ігор Туров своїми віршами? Ну,
Чи ставить взагалі запитання своїми вершами поет Ігор Туров? Я би сказав так. Себе ж треба похвалити, так, піднести високо. Абсолютно вірно. Да. Моя поезія спочатку показує, що будь-яке людське переконання і сформульована думка є брехливою і смішною. А потім з глибин починає висловлювати до цієї осміяної позиції певне співчуття. Я рухаюсь десь по такому колу. Ось таке я ставлю питання. Треба співчувати смішним думкам людей, бо майже всі думки смішні. Всі думки смішні. А людям же треба співчувати. Якщо людина буде співчувати людині, то куди ж далі подінешся? А який для вас ідеальний світ, ваш ідеальний світ? От коли комфортно завжди, chilling since forever, відпочиваю з самого початку, завжди. Ну, це мається на увазі, я маю назвати товариство, місце, не знаю, як я маю. Світ. Який уявляєте ви, ваш ідеальний? Ну, ідеальний світ – це світ добрих людей, які кипкують одне з одного, позбавлені якогось брехливого патосу, але при цьому насправді одне одному друзі і завжди підтримують і допоможуть. Але завжди посміхаючись одне на друге. Тобто своїми віршами ви звертаєтесь до таких людей? Про яких, яких описали наразі. Я вважаю, що прагнення чогось такого є в душі кожної людини, і я радше пробуджую в кожному слухачі таку людину. А що цікаво дізнатися? Є щось в світі, що цікаво дізнатися? Окрім ваших фахових занять. А то вони і фахові, вам цікаві вони. Знаєте, оскільки я дуже захоплююся всякою філософією, історією, не лише тею, що я займаюся фахово, а також сучасною фізикою і так далі. Я можу сказати, що зараз ми якраз живемо в світі, який розлучається з хворобою 19 століття. Ось хвороба 19 століття. Це була хвороба, коли всі вважали, ось ще трохи, і людство дасть відповіді на всі питання. Ось класична фізика розповість, як побудований світ, професор Фрейд розповість, як побудована психіка, там Маркс розповість, як побудувати справедливе соціальне суспільство, а Дарвін розповість, як виникли всі види на Землі. Зараз майже з усіх боків насувається гносеологічний колапс, виявляється, що або ці установки 19 століття були загальною помилкою, або вони взяли істину з якогось не переду, а ззаду і на малий відсоток, і тепер людство знову в загадковому світі, який ще лише ми маємо починати пізнавати. Цікаво, коли в гостях викладач, неймовірно цікаво. Ви зі своїми студентами про поезію говорите? Ось допоки таких випадків не було. Ну, між іншим, я почав писати в квітні 18-го року, до того я ніколи не писав, і якось не склалося такої традиції. Є деякі студенти, які бачать мої вірші на Фейсбуці, я все ще не писав, виставляю, і які мене лайкають, але ось я дедалі більше думаю, ну, треба поговорити з студентами про власну. Треба. Я вам скажу, що у мене була класна керівниця Михайлина Лівіна Голуб, вона історикиня, вона є досі, і мається на увазі, що я вже не навчаю в школі давно. І вона мене зацікавила історію саме цим, вона читала вірші, які були пов'язані з тим чи іншим історичним періодом, або описували. І це було неймовірно цікаво, і дякую вам, Михайлина Лівіна. Тому ж, да, якщо у вас буде можливість, я думаю, що це тільки не дасть. Мені весь час здавалося, я маю студентам розповідати щось пов'язане з тим, що я їм викладаю, я маю їх просувати, а що я почну розповідати про себе, про власну поезію, якось не дуже чемно, але може іноді, щоб їх розважити, я почну потрохи щось таке викидати, щоб було жвавіше. Почитайте нам, будь ласка, вірш. Зараз
Ну, я ще забув сказати, так, що моя поезія сповнена любові до самого себе. Ну, що я і зараз спробую продемонструвати. Я ще не народився, так покурити вийшов і загубився зненацька в просторі та часі. Доведеться тепер мені все самому робити, створити своїх батьків, влаштувати пологи власні, нелегкий тягар цих справ. Та скавчати не можна, аби не було війни, все решта дитячі забавки. Сумно, що фраза «аби не було війни» досі актуальна. Оце дуже сумно, я вам скажу. Дуже сумно, дуже сумно. Ви спілкуєтесь з колегами своїми з інших країн? Звичайно, ну, взагалі до війни я жив в режимі, коли я весь час виїздив на закордонні стажування, іноді викладання, іноді навчання, семінари тощо. Тобто було дуже-дуже щільне спілкування. І, між іншим, в 22-му році я мав виступати на Всесвітньому науковому конгресі в Єрусалимському університеті, але ось це не відбулося. І мені це я до чого запитую. Ви чи прочитали вірш про себе? І от з нашого боку бачення в світі ситуації одне. Коли ти живеш в іншій країні, геть інша ситуація виглядає. От як вони, ваші колеги, які, з якими ви зараз спілкуєтесь, бачать ситуацію в світі? Ну, я розумію, це дуже розлоге питання, але дуже-дуже коротко, якщо можна. Дивлячись, хто дивлячись, де? Зараз спілкування з колегами все ж таки обертається навколо теми, чим тобі допомогти, якщо вони можуть це зробити. Але зараз у світі посилилося побоювання, що розпочнеться світова війна. Ну, між іншим, все ж таки світова війна – це Америка з Китаєм, щось таке має відбуватися. Не, скажімо, навіть якщо зараз на Близькому Сході вибухне більш жорсткий конфлікт, хоча йде до того, що не вибухне, але там, ну, я знаю, війна Ізраїля з Іраном, це стане в рази більш все серйозно, але це все ще не світова війна. Світова війна – це Америка, Китай і всі їхні союзники по світу. Ось це вже була б світова війна. І ось зараз всі живуть почесті в остраху, що це відбудеться. Ну, хоча ось остання зустріч з Сан-Франциско Байдена і Сі, вона дає певні підстави вважати, що цього таки не буде. І почасті в якихось таких, ну, загальних трендах, ось зараз починається криза, ну, досить, між іншим, позитивних явищ мультикультуралізму, там цього мультикульті, так, мультикульті, загальної толерантності, більше посилюється такий поміркований консерватизм, помірковане такий розподіл на різні цивілізації, які мають одна одну, може, і поважати, але все ж таки значною мірою ігнорувати, або навпаки все ж таки продовжувати тренд об'єднання, загального порозуміння, всесвітнього букету і так далі. І ось людей, які поза межами проблематики війни, дуже серйозно турбують ці питання. Ось куди зараз піде людство? Ну, знаєте, вивчаючи, намагаючись вивчати історію людства, війн і післявоєнних років, розумієш одне, мистецтво живе завжди і повинно жити. Тож я зараз, ми закінчимо передачу потрохи, от, тому я пропоную прочитати вірш не свій. А я якраз хотів свій, ну добре. Давайте так, свій, а потім не свій. Да. Да? Давайте. Перший свій. Перший свій. Ігор Туров, передачі «Поезія Київ-міста». Ну, знову з коханням до себе. Сиджу на пухнастій хмарочці, живіт чухаю п'ятами, смакую життя бодхісатви гладково належною мірою.
На землі в прохолодному морі чарівна оголена дівчина енергійно співає мантри. На моє очікує явлення. З усього свого бажання не можу відгукнутися. По-перше, від світу віддалений, по-друге, ліньки рухатись. Але створіння це лагідне, мій погляд тіше незмірено. Нехай її медитація у часі себе не обмежує. Нехай. І хто це зараз буде? А це зараз Сен-Жон Перс, один з провідних французьких поетів 20-го століття, в дуже красивому українському перекладі Михайла Москаленко, який, ну, між іншими, Сен-Жон Перс – один з поетів, який серйозно на мене впливає, нахабно. Я його про це не прошу, а він нахабно впливає. І впливає. Червоних пагорбів пливуть додолу гордливі Рими, катяться в провалля, немов брунатні зорі черепахи. І рейди поринають у сновиддя, і голови дитячі сняться їм. Будь чоловіком зі спокійним зором, будь чоловіком ладним розсміятись, невелемовним ладним розсміятись, під супокійливим розкриллям брів та досконалістю високого польоту. І саме так з-під непорушних вий він повертається до знаних вже речей, верстаючи шляхи оманливого моря. І саме так з-під непорушних вій. Не раз він провіщав нам острови, мов той, хто обіцяв молодшому, побачиш. І він дійти порозуміння годен із тим, кому належить корабель. Ігор Вікторович Туров, передачі «Поезія Київ міста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста» на Київ 98 FM.